Небайдужий Виноградів. Другий рік поспіль центральна площа міста стає країною розваг. Для містян підготували насичену програму – майстер-класи, спортивні змагання, виставку кролів, безкоштовні смаколики, а також танцювальний флешмоб. Міжнародний день захисту дітей ми організовуємо на цій площі вже другий рік підряд. В прошлому році це був наш дебют, можна сказати так. Цього року трошки більше свято, більш грандіозніше, долучилося до організації понад 50 людей. Територія проведення свята поділена на кілька країн. Одні слухають виступи юних артистів, а інші мають можливість погратися зі справжнім пожежним обладнанням. Ми залучаємося до таких заходів, ми ходимо по школах, дитсадках. Дуже цікаво. Особливо таким маленьким, то перший, другий, третій клас, то їм дуже цікаво. Напередодні заходу у соцмережі запустили флешмоб по збору дитячих іграшок, книг та речей, які можна представити на благодійному ярмарку. Все, що ви бачите, буквально за декілька днів городяни згуртувалися і принесли ці іграшки для того, щоб ми змогли виручити кошти і вже направити їх на благодійність. Під час заходу провели і благодійну лотерею. Подарункові сертифікати на відвідування спортзалу, дитячої кімнати, а також головний приз – подорож до Венеції. Основна мета таких заходів – зібрати необхідну суму для купівлі медичного обладнання у Виноградівську лікарню. Ми вирішили зібрати кошти на дуже-дуже необхідну апаратуру, якої нас нема, на жаль, в пологовому будинку саме у Виноградові. Це відкрита реанімаційна система для недоношених діток. Самі жителі Виноградова не приховують захвату від масштабів свята. Для маленького міста це чималий показник небайдужості містян до добрих справ. Для нас, для батьків, як для маленьких діточок, щось розваги, якісь дуже-дуже-дуже ми раді, що це свято, таке свято. Це більше хочуть бути на такому святі. І чим більше для дітей така радість, тим краще. Мені здається, що тут іменно це так і є, з'єднує нас людей. Тут бути добрішими, веселішими, красиво. Свій благодійний внесок міг зробити кожен охочий, поклавши кошти у скриньку волонтерів. У результаті організаторам таки вдалося зібрати необхідну суму. Відтак Виноградів поволі стає осередком благодійної допомоги.